Сніг іде, асфальт кладуть. На вулиці Тельмана у мікрорайоні Радванка вчора ввечері під час снігопаду закатували свіже асфальтне покриття. Місцеві кажуть, роботи виконували аби як, просто на снігову кашу. Натомість у міськраді переконують, сніг почався, коли роботи вже завершували. Крім того, у департаменті міського господарства зазначають, відповідальність за якість на плечах підрядника. І у разі виникнення проблем з покриттям йому не заплатять. Сніг почав падати вже при закінченні цих робіт, тому на сьогоднішній день їхні роботи вчора були зупинені. Якщо будуть роботи зроблені неякісно, міська рада не оплатить ні один квадратний метр за такі роботи. На інших ділянках, де проводяться ремонти, роботи призупинили, кажуть у міськраді. Крім площі Шандора Петафія, там підрядник продовжує працювати, бо ці роботи не залежать від погоди. Решту продовжать прогнозовано наступного вівторка, коли очікується плюсова температура. Thank you.